Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. И сразу же отвечаю на актуальные вопросы, которыми вы меня завалили. Многие очень волнуются по поводу посадки чеснока и лука. В первую очередь земля влажная. Как же быть, как мы посадим земля влажная? И кто-то мне даже написал, что нигде нету такой информации, нужно ли поливать чеснок при посадке. Отвечаем, мы уже несколько лет из-за того, что были засушливые периоды, именно осенью, заранее перед посадкой изобильно увлажняем почву под посадку чеснока и лука, именно озимых. Да, если будет засуха весной тоже, обязательно нужно, обязательно увлажнять. Почему? При посадке озимых чеснока и лука осенью, в первые недели после посадки, вот эти культуры нуждаются именно в высокой влажности почвы. В это время идет прорастание зубков и интенсивный рост корней, а для этого нужно много воды. Поэтому при посадке относительная влажность почвы должна составлять от 60 и выше, а лучше 70, даже до 80%. Вот это должна быть оптимальная влажность почвы. Как это определить? Берете в руки и землю, комок, и если он не рассыпается, именно это такая вот влажность почвы. Поэтому обязательно нужно поливать, если засуха, а если дожди, так нужно просто благословить вот эту божественную воду с неба, потому что после такой засухи, которая была осенью 2023 года, это изобильное поливание земли, оно очень быстро, эта вода уйдет вниз, потому что сильно сухая земля. Мы проверяли, больше метра вообще 0% влаги. И эта влага должна дальше идти вниз, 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 для того, чтобы насытить землю этой влагой, для того, чтобы и растения сада, и растения другие, и виноград тот же, все растения, и потом весной, чтобы имели запас влаги. Так что не бойтесь. Не переживайте, что идут дожди. Не успели сейчас, пошли дожди. Будет с 16-17. Нам всего-навсего 2 недели нужно будет такой температуры, плюс 5 градусов, чтобы этот лучок и чесночок нарастили хорошую корневую систему. И такой маленький-маленький росточек появился до 3 сантиметров выше земли, не больше. И это будет прекрасно для того, чтобы чеснок и лук хорошо перезимовали. Это что касается полива, то есть влажной земли. Используйте. Если у вас будут сейчас окна для того, чтобы сделать гряды, я хочу следующий вопрос перейти. Весной будет погода, очень много влаги будет. Поэтому есть еще время сделать насыпные грядки. Насыпные грядки – это спасение. Мы уже вам показывали, у нас это тоже не один год, этот опыт. Насыпные грядки позволяют весной в сильные дожди при в таких частых дождях и низких температурах наш чеснок нормально себя чувствует и лук, и не сгнивал. Если же у вас будет ровная грядка и будут постоянно идти дожди, некуда будет выходить излишней воде, естественно, будут гнить ваши чесноки и луки. Поэтому делайте насыпные грядки и подготовьте уже сразу же, сделайте эти луночки на нужную глубину, мы делаем это 7 сантиметров, и потом в день, когда уже будет посадка, просто прошлись и посадили. И если нужно какие удобрения, каждый по своему, свои удобрения ставит, или заранее это сделали, и закрыли эту грядочку, и никаких проблем нету. Нужно делать это все вовремя. Да, и еще один важный вопрос по чесноку и луку. Тоже часто встречается в последние дни. По поводу того, что мы присаливаем. То есть перед посадкой чеснок и лук мы заливаем водой соленой. Это должна быть не йодированная, это морская крупная соль. Есть 2 варианта. Мы попробовали эти варианты, выбирайте сами. Мы использовали в прошлом году 3 столовые ложки на 3-литровую банку воды и теплую делали. Она полностью растворялась, эта соль, и на 5 минут поглощали вот лук и чеснок в эти банки. Если вы повторно используете, то уже дольше, 10 минут держите ваш чеснок и лук, потому что вы этот выбрали, следующий заливаете.
Если же есть возможность сразу в ведро, один сорт, то тогда делайте на ведро, но помните, в 3 литрах воды 3 столовые ложки теплая вода на 5 минут. И все, вытянули, не моете, не сушите, мы сразу же высадили наш чеснок и лук, и никакой луковой мухи мы не видели в этом году, и вам показывали. И весь у нас и чеснок, и лук оказались без вредителей. Та часть соли, которая там чуть-чуть остается, она не влияет на качество почвы и не влияет на сам лук и чеснок. Мы будем говорить чуть позже, очень важная информация уже благодаря ведическим знаниям, состав каждого вкуса и вот эти все вкусовые качества, из чего они состоят, и мы с вами поймем, что там ничего страшного не происходит. И тем более, что это маленькая-маленькая доля там соли, она даже будет играть хорошую роль для озимого лука и чеснока. Ну что ж, я ответила на все ваши 3 вопроса, которые чаще всего встречаются по поводу посадки чеснока и лука. На этом мы завершаем наше видео. Подготовили его, как всегда, Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам доброго, погоды хорошей и дождей хороших для того, чтобы вы имели хорошую влагозарядку почвы для следующего года. Ну и для этих уже посадок, осенних посадок и деревьев, и озимого чеснока, и лука. До новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Відповідаємо на питання, дуже часті ці питання в останні дні. І вони зв'язані з посадкою озимого часнику та озимої цибулі. В першу чергу дуже турбуються наші колеги, садівники, городники тим питанням, що вже пішли дощі. То їх не було, земля була суха, а зараз дощі пішли. Опади, що ж робити, якщо земля волога? Чи можемо посадити часник? Отож можемо і благословляємо цю воду. Обов'язково благословіть її, тому що її дуже довго не було. І земля дуже-дуже зараз так вона гарно приймає цю вологу і радується за те, що нарешті вже є дощики, є опади. Чому треба, щоб була волога земля при посадці озимих часнику та цибулі, і не тільки озимих? При посадці саме восени, в перші тижні після посадки, наші ці рослини дуже-дуже їм треба велику кількість вологи. Для чого це треба? А саме в цей час йде проростання зубків або самих цибулин, і йде інтенсивне наростання корінців. Для того, щоб вони наростали, необхідна волога, земля. Причому оптимальна вологість ґрунту повинна складати від 70 до 80%. Навіть 60%. У нас були роки, коли ми просто поливали перед посадкою наші грядки, щоб можна було посадити озимий часник та цибулю. Була суха волога. Якщо посадити у суху землю, була не волога земля, була суха земля, і посадивши ці цибулини в суху землю, потім вже взимку будуть морози і не буде вологи, коріння не буде, тоді просто-напросто цибулини гинуть. Якщо ж у вас проростає гарно рослинка, наростає дуже добре коренева система, і зверху над землею до 3 см наростає оця частинка зелена, вашому чеснику та цибулі нічого не страшно в будь-яку пору року. Ну, саме у нас восени та взимку і навіть навесні. Отож, не піклуйтесь про те, що і не зовсім не хвилюйтесь про те, що йдуть опади. Навпаки, благословіть цей дощ. Хай його багато, але не переживайте, його не буде багато. У нас десь більше метра зовсім, ми пробували копати, більше метра, 0% вологи, 0%.
За цей час осені, коли не було зовсім опадів, земля висохла, просто як цемент. Тому треба дуже добре, що зараз йдуть дощі, і треба обов'язково перед посадкою мати вологий ґрунт. І ось дощі якраз зволожили землю, опади нас радують, отож можна буде у вологу землю висаджувати озимі, часник та цибулю. Це навіть потрібно це зробити. Якщо хочете знати, яка вологість землі, просто берете в руки грудку землі, частину землі, ґрунту, нажимаєте, прижимаєте в руці, і якщо вона тримається оцього одного такого шару, форму залишає, не розсипається. Оце є гарна волога землі. У таку вологу землю треба садити. І буквально через 2 неділі, 3 неділі там цієї вологи не залишиться, якщо не буде опадів. Але ми знаємо, що опади пізніше ще будуть. І що ми можемо з вами зробити? По-перше, приготувати грядки під посадку часнику. Сьогодні, якщо не посадили, ще можна вранці буде через день 6-го посадити. Це буде у нас лев до 9 години ранку. Підготуйте грядки. Завтра не можна, тому що перехід місяця, і в цей час рослини дуже стресують, і потім поганий врожай, і вони хворіють, рослини. Тому можна просто підготувати грядки, все це зробити. І, до речі, зробити насипні грядки. Зробіть це обов'язково, тому що зима та весна будуть багаті на опади. І якщо буде багато опадів, і у вас рівна грядка, і не буде куди зливатися воді, тоді можуть зігнити ваші цибулини. Отож, робіть насипні грядки, є ще час. І якщо ви посадите навіть 16-17, ми от плануємо 16-17 посадку озимого чеснику, можливо, частину цибулі посадимо, це час, коли встигнуть рослинки до зими, справжньої зими, тому що ще буде бабине літо, ще буде теплий період. І все нормально буде, все буде розвиватися, і все буде ще рости і набиратися сили. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, ще раз прошу, не хвилюйтеся, а просто благословіть і подякуйте небу за те, що вже нарешті є ці опади, нарешті є волога з неба. Це перше питання. Друге, ми з вами розглянули, що треба насипні грядки. Прислухайтесь до цього, обов'язково. Насипні грядки. Минулі роки ми про це говорили, і всі, хто зробили минулої осені 22-го року, у 23-му нам написали, який гарний цей спосіб. Дуже дякуємо за підказку. Насипні грядки для цибулі часнику, особливо озимих, це дуже гарний спосіб. І третє питання по тому, як замочувати, в чому замочувати озимі часник та цибулю перед посадкою. Нам дуже сподобалося в минулому році 3 літри води теплої. Ми туди додали 3 столові ложки морської солі, не йодованої солі. Повністю в воді ця сіль розчинилася. На 5 хвилин залили цим розчином і часник, і цибулю. І ми ніяких проблем не мали уже і весною, і влітку, коли дозрівали цибуля та часник з цибулевою мухою. І інших шкідників ми теж не побачили. Єдине, що зверху там треба буде потім обробляти проти хвороб обов'язково. По листям треба обов'язково будуть обробки. Але це вже буде весна. А зараз ми відповіли на ваші питання. Ніби коротко хотіла, але так хочеться вам пояснити, донести, що це дуже важливо, що у нас є зараз дуже-дуже добрі опади з неба. Це краще, чим поливати, просто землю забивати. І є час зробити насипні грядки, є час підготуватися до посадки. Якщо ви зараз не зробите, є 16-17. Обов'язково зробите. І ще будуть теплі періоди, і ви все встигнете. І не забудьте посолити цибулю та часник перед посадкою. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Ми вам бажаємо гарної погоди, гарного настрою також. Тільки з гарним настроєм робіть усе. І готуйте землю, і саджайте. До нових зустрічей, будьте щасливі, на все добре.